Вітаю в ефірі програми «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. Як завжди, у цій порі говоримо про важливе та актуальне. Безпритульні собаки, вуличні друзі чи загроза для життя? Чи правда, що взимку чотирилапі стають більш агресивні? Про це та інше сьогодні поговоримо з начальницею відділу реєстрації тварин комунального підприємства «Зооконтроль» Дніпровської міської ради Іриною Пономаренко. Пані Ірино, вітаю вас в гостях у студії. Добрий вечір. Добрий. І одразу, чи відповідає дійсності, що з настанням холодних днів чотирилапі, зокрема собаки, стають більш агресивними? Ну, по собакам я скажу так, що є три основні причини агресії тварин, не тільки безпритульних, так? Це захист харчової бази, це коли у собак жіночого полу настає тічка, і захист потомства. Ми, комунальне підприємство «Зооконтроль», дві причини прибираємо. Це методом стерилізації, ми прибираємо дві причини. Це захист потомства, у собак немає після стерилізації потомства, і немає тічок. Але основна причина залишається – це захист харчової бази. На жаль, в нашому місті, не тільки в нашому місті, є велика проблема людей, які підгодовують тварин, але вони не всі роблять це правильно. Ми часто бачимо біля магазинів, біля дитячих майданчиків, на дитячих майданчиках миски з їжею, пакети з їжею. Собаки це місце запам'ятовують і вони його потім захищають. І люди, які проходять повз ці місця, можуть спровоцирувати тварин на агресію. Взимку, звісно, менше їжі і вони стають більш агресивні, але це не основна причина. Якщо собака гарчить і шкірить зуби, як себе поводити, щоб вона не вкусила? Просто так, це дуже рідко, коли собака нападає, є причини. Якщо ви бачите собаку безпритульну або велику якусь тварину, так ми просто не провокуємо її, і якщо є змога, то обійти, не йти до неї. Один із таких випадків стався у Дніпрі, поблизу ринку на вулиці Березинській. Собака покусала жінку з дитиною на руках. Інформація про це фото з'явилася в телеграм-каналі «Дніпро. Оперативний. Війна». За словами місцевих, собаки живуть на ринку вже давно. Люди наголошують, що це вже не перший випадок, коли безпритульні собаки нападають на людей. Пані Ірино, що вам відомо про цей інцидент? Чи зверталася, постраждала, чи, можливо, свідки, перехожі, які побачили це? Зверталися по цьому випадку до нас. Це собаки. І, як правильно кажуть, це собаки, які там вже давно живуть. Чому вони там живуть? Тому що там є харчова база. Там є опікуни, які кормлять цих тварин. Випадок цей стався недавно, але за декілька місяців до того в нас був виїзд на цей ринок. Ми відловили всіх собак, стерилізували та від сказу привили їх. Тому вони вакциновані. І людина, яка дзвонила до нас по покусу, ми розказали все і сказали, що собака свіжою вакциною привита від сказу. Це проблема те, що я попередньо сказала, так, що в місцях, де є більша скупченість людей, не потрібно годувати тварин. Тому цей такий випадок і трапився. Собаки на ринках та у дворах багатоповерхівок – це явище не поодиноке. І правильно ви говорите, люди опікуються цими собаками. З одного боку, це гуманно, а з іншого боку, це небезпечно. Якщо все робити правильно, знижується до мінімуму агресія тварин. В деяких дворах у нас є опікуни, які правильно харчують тварин, не тільки собак, але й котів. Вони всі собаки стерилізовані, вони захищають дім від інших тварин, тому що якщо
цих собак прибрати, на ці місце одразу прийдуть інші. Це закони, це вже не раз ми таке бачили. Собаки стерилізовані, собаки привіті, люди їх годують за межами двору, вони прибирають миски, все, що після їжі залишається, все це прибирається. І тому собаки нагодовані, вони не агресивні, і в деяких районах, там, де це все робиться, в нас немає випадків по покусам людей. От ви говорите, люди правильно доглядають, правильно годують. Вони прислухаються, вони прислухаються до наших порад. Тому що навіть зі мною був випадок, коли я зробила зауваження людині, яка вийшла з магазину і висипала крильця собакам біля входу. Я кажу, не потрібно так робити. Це ж небезпечно для здоров'я собаки. Це небезпечно. Це, звісно, кістки, це небезпечно для тварин, це перше, але це небезпечно для людей, які заходять в магазин. Тому що собаки будуть сидіти захищати свою їжу і чекати наступний, коли їх погодують. Деякі люди прислуховуються, ця людина не прислуховувалась і назвала мене док-хантером. Ну, і скажіть, от цей випадок, собаки не винні. Винний той, та людина, яка неправильно годує їх. До речі, часто образи поступають на адресу працівників зооконтролю? Звісно, тому що дуже часто приїжджаємо на відлов тварин, а ми знаємо, да, що в нас гуманне місто, що і керівництво міста любить тварин, і в нас в місті є метод ОСВВ – це відлов, стерилізація, вакцинація та випуск на місце. І навіть при цьому, що собаки всі повертаються, але вони стерильні, вони привиті від сказу, половина дома за тварин, половина проти. Чи часто буває так, що містяни проявляють незадоволення по відношенню до працівників зооконтролю? На жаль, так. На жаль, так. І це проблема. Ми знаємо, що керівництво міста, жителі, всі люблять тварин. І в нас в місті гуманний метод скорочення численності безпритульних тварин – це стерилізація. Тобто тварини, які потрапляють до нас, вони стерилізуються, вакцинуються і повертаються на те ж місце, де були відловлені. Але деякі люди кажуть, що вони потрібні, що собакам потрібно народжувати. Їм не роз'яснеш, чому це не потрібно і для міста, і для самих тварин. Але багато людей, все більше людей, які звертаються до нас, полікувати тварин безпритульних, ми ж не тільки стерилізуємо, то нам дуже вдячні. Повертаючись до теми агресивних собак, якщо людину вкусила собака, куди звертатися? Спочатку звернутися до лікаря, звісно. А там вже є розділ, я б сказала, так? Тому що кусають не тільки безпритульні тварини. Дуже багато викликів насамперед по домашнім тваринам, які на самовигулі, або люди гуляють неправильно з тваринами без повідка, і такі собаки теж кусають. Тому якщо вкусила хатня тварина, тобто власник є, треба звернутися в державну ветлікарню, і вони ставлять на контроль тварину, вони перевіряють, чи вакцинована тварина, чи ні. І за цю тварину вже доглядає і контролює власник. Якщо вкусила безпритульна тварина, то звертайтеся в зооконтроль. Фахівці наші нададуть вам роз'яснення, що робити, як, бо ситуації бувають різні. Вкусила з кліпсою собака чи без кліпси, треба садити на карантин, чи вона вакцинована від сказу. Все це ми розкажемо і далі будемо вже працювати згідно той ситуації, яка станеться. Якщо все ж з'ясувалося, що людину вкусила собака, яка без кліпси, тобто вона не вакцинована від сказу, які подальші дії працівників зооконтролю? Тварину відловлюється на карантин на 14 днів, а потім вже стерилізується і вакцинується тварина.
Скільки безпритульних тварин у Дніпрі вакцинували від сказу з початку року і скільки заявок маєте на сьогодні? Заявки кожного дня в нас, тому кількість заявок я вам не зможу так сказати, а вакциновано з початку року в нас 2227 собак. Чому важливо вакцинувати від сказу домашніх улюбленців? Наскільки це захворювання є небезпечним для людей і для тварин? На жаль, це захворювання 100% летальність. Тому дуже важливо вакцинувати своїх улюбленців. На жаль, ми стикаємося з такою проблемою, що дуже багато тварин хатніх не вакциновані. Тому наголошую, що це потрібно робити раз на рік. Зараз це вкрай важливо, тому що в зв'язку з війною, в зв'язку з дуже близькими активними військовими заходами, так, від війни тікають не тільки люди, не тільки собаки, коти, але й хижі тварини. На жаль, побільшало випадків, коли бачать багато лисиць, вовків дуже близько до міста. А чия це зона відповідальності і куди звертатися людям? По хижим тваринам це державна ветеринарна лікарня. Вони дивляться на тварин, вони, якщо там є якась небезпека, вони оголошують карантин по району, де було знайдено тварину. Тому по хижим тваринам це державна ветеринарна лікарня. Чи можна безкоштовно у Дніпрі вакцинувати домашнього улюбленця від сказу? Якщо так, то куди звертатися? Я по цьому питанню вам не підскажу. Ми працюємо, програма міста тільки на безпритульних тварин. Все це за кошти міста. Ми безкоштовно стерилізуємо і вакцинуємо собак, але безпритульних. По хатнім тваринам це або клініки частні, приватні, або державні ветеринарні лікарні. Але по скільки це коштує, я не знаю. Знаю, що з березня цього року Дніпрі поновив свою роботу автомобіль стерилізації хатніх собак з приватного сектору. Розкажіть, як він працює? Так, це унікальна розробка заступника Михайла Олександровича Лисенко, заступника мера. Цей автомобіль унікальний і він єдиний в Україні. Автомобіль повністю укомплектований необхідним обладнанням для виїзної стерилізації. Тобто врачі, лікарі, вони в самому автомобілі проводять операції для тварин, які проживають в приватному секторі та не мають породи. Там є і генератор, і операційний стіл з подогрівом, і стерилізаційні шафи. Все-все необхідне для того, щоб проводити операції на місці. На районі, туди, куди ми виїжджаємо. По кількості заявок ми розуміємо, що ми в правильному напрямку. Ми вже з березня стерилізували 282 собаки. Наголошую, що це тільки для приватного сектора і для собак, які не мають пород. Це безплатна процедура? Так, це також допомога людям. Насамперед, це літнім людям, які розуміють, що це потрібно, але коштів немає, щоб це зробити. І в нас ще десь приблизно 150 заявок ще в роботі, і кожного дня заявки на єдину гарячу лінію поступають. Тому ми розуміємо, що це правильно. Пані Ірино, як подати заявку і як готувати тварину до операції? Подати заявку – це на єдину гарячу лінію приймання заявок при міськраді. Готувати… Я не скажу, що її треба якось готувати, просто не годувати за декілька годин перед операцією. Ми це все розказуємо після того, як заявки потрапляють на єдину гарячу лінію. Вони спускаються до нас, ми вже їх сортуємо по районам. І на район виїжджає автомобіль, ми продзвонюємо людей, які записуємо на цей день, і все розказуємо, що потрібно зробити. Стерилізація, сама стерилізація, операція безкоштовна за власниками післяопераційний період. Це антибіотик і обробка шва. Це не важко, і всі люди з цим справляються.
Собаки, які загубилися у місті, чи допомагаєте ви їм знайти своїх господарів? Так, допомагаємо. Всі собаки, які знаходяться на території міста без власників, вони потрапляють до нас. Це не тільки безпородні, які не мають власника, але, на жаль, дуже багато собак губляться, але і викидують. Так, це проблема є, і всі ці собаки потрапляють до нас. Якщо собака загубилася, якщо власник її шукає, він її знайде. Таких собак вже ми повернули власникам дуже багато. А де весь час собаки перебувають, поки шукаєте господарів? Всі собаки перебувають у нас на комунальному підприємстві «Зооконтроль». Ми в соцмережі розповсюджуємо фотографії цих загублених тварин. Багато, і багато з радістю скажу, що з 2017 року в нас є програма міськради, яка власники повинні зареєструвати тварин в міську базу. Це чіп і муніципальний жетон. Чому це важливо зараз? Це дуже важливо, і я ж про це хочу нагадати. Для загублених тварин це вкрай важливо. Чіп і муніципальний жетон – це ідентифікація тварини. Якщо до нас потрапляють такі тварини, вже зареєстровані, на протязі 5 хвилин ми знаємо, хто власник. І були такі випадки, коли ми дзвонили власнику, а він ще навіть не знав, що собака загубилася. Тому для власників це тільки плюси. Полегшує пошуки. У нас була ситуація, коли власник з собакою виїхав за кордон, і там собака загубилася. І в Польщі по муніципальному жетону знайшли власника. Тобто не тільки по місту нашому працює ця база. Тому наголошую, що це потрібно робити. Ніякі налоги, які ми пугали людей, ніякі налоги, нічого такого нема. Це для відповідальності. Це для власників відповідальних, це тільки плюси, і ми швидко повернемо тварину. Наскільки складною є ця процедура? Платно, безплатно зареєструвати? Для власників це платно, для льготних категорій, опять наголошують, це програма міста, для льготних категорій це безкоштовно. Це хвилин 20, це не боляче. Це швидко. Хвилина – це чіпування, останні хвилини – це вноситься всі документи. І також ще вноситься не тільки в міську базу, але й в міжнародну. Пані Ірино, скільки собак, які наразі шукають своїх господарів чи нових власників, знаходиться під вашою опікою? Зараз на цей день в нас 27 на ранок було тварин, які шукають нових господарів, а сьогодні двох собак забрали нові власники. Тобто 25. Розумію, що всім не допоможемо, не вистачить ефірного часу. Пропоную показати хоч декілька фото в надії, що господарі впізнають своїх улюбленців. Так, це стафорширський бультер'єр Брабус, ми його назвали. Дуже лагідний, добрий і активний. Прилаштовується в родину, які знають, як справлятися з цією породою. Прошу показати ще одне фото. Це такса, хлопчик, дуже активний. І він шукає родину, яка розуміє, що з таксою потрібно багато гуляти, щоб вона не робила ремонту вдома. Хто у нас? Це французький бульдог, дівчинка, дуже тендітна. Вона, їй близько 6 років, і вона дуже любить, коли біля неї людина. Вона дуже сумує, коли рядом нікого нема. Тож, якщо хтось впізнав свого домашнього улюбленця, куди звертатися? Якщо ви хочете взяти в нас тваринку, звертайтесь до нас за телефоном 067 908 89 86 або приїжджайте до нас, Березінська, 60, по будням, ми дуже раді. У нас завжди є кого взяти. Дякую, Ірино, що надали вичерпні відповіді на всі мої питання, але хочу вам ще запропонувати рубрику «Бліц», щоб трішки більше дізнатися про вас. Не заперечують?
Давайте спробуємо. Давайте спробуємо. Чи є у вас домашні улюбленці вдома? В мене була собака, яку я знайшла на вулиці. На жаль, на початку війни вона померла. Серце стало від тривог, повітряних тривог. Чому важливо, на вашу думку, мати вдома чотирилапого друга? Ну, я з відповідальністю скажу, що дім без тварини, він пустий. Він пустий, і це відчуття, коли ти приходиш додому і тебе зустрічає весела собака. Ну, я кажу про собак, тому що я собачниця, але і коти також людям радість приносять, так? І коли ти приходиш, і тебе зустрічають, і глаза світяться, і всі твої проблеми, все поганий настрій, все забувається, так? І ти знаєш, ти розумієш, що собаку треба вигуляти. Ти з нею йдеш, ну, і життя наповнюється яркими красками. Ким мріяли стати у дитинстві? Ветеринаром. Тому зараз ваша робота пов'язана з тваринами. Так. Це так. І з самого дитинства в мене собаки. І я дуже вдячна мамі з татом, що з дитинства в мене завжди був вдома улюблений собаки. В мене були завжди. Ваша улюблена книга чи фільм теж про тварин? Ні. Ні. Ну, книга... Я її перечитую, це, ну, може, смішно, але це вершник без голови. Вона мене якось в дитинстві потрясла, і я її перечитую, і кожного разу щось нове там вичитую. Фільми про тварин я люблю, але тільки які з хеппі-ендом. У вас є хобі? Хобі є. Навіть не хобі, а це те, чим я займаюся, щоб якось відволіктись, щоб якось розслабитися. Це я малюю картини по номерам, пазли збираю, ну, таке, щось руками, щоб голова... Це вас релаксує. Релаксує, так, і щоб погані думки, якісь негатив, тому що, розумієте, не тільки радісні якісь новини є, да, на роботі. Дуже тяжко було, коли початок війни був, і до нас, тобто, ну, от Михайло Олександрович Лисенко казав, будуть приїжджати люди з зони бойових дій, намагаємось допомогти усім. І це було вкрай тяжко, коли приїжджають люди і з собаками, і машини всі простреляні, і собаки перелякані, люди плачуть, і потрібно і собаці приділити увагу, і людям розповісти. Собаки не розуміли, чому їх покидають власники, а власники не можуть знайти з великими собаками в місті житло. І тому ми надавали таку, і зараз надаємо допомогу з перетримкою. І це настільки важко, вони все розповідають, вони розказують, як страшно, і що вони пережили, і, ну, це не можна пропускати мимо ушей. Цю кожну історію ти проживав, і коли повертаєшся додому, це важко, і потрібно було щось робити таке, щоб відволіктися. Щоб... Тварини теж глибоко переживають дуже, і відчувають дуже переживають, ситуацію. Так, і цей страх в очах, коли вони не розуміють, чому вони залишаються, а власники йдуть. Тому потрібно було щось таке робити, щоб в новий день з новими силами розпочинати роботу. Пані Ірино, і останнє запитання, одне з моїх найулюбленіших. Що особисто ви зробите найперше, коли настане наша перемога? Поїду в Крим. Так, в сім'ї. Будемо сподіватися, що це станеться якнайшвидше. Я впевнена, що це буде, і наша перемога буде. Ми віримо в ЗСУ і робимо все, що від нас залежить, щоб їм допомагати. Разом до перемоги. Разом до перемоги. Я нагадаю, сьогодні в гостях у студії була начальниця відділу реєстрації тварин комунального підприємства «Зооконтроль» Дніпровської міської ради Ірина Пономаренко. Це ЕТР, а також наші інші авторські проєкти ви зможете переглянути на нашому YouTube-каналі, а також на сайті медіахолдингу «Відкритий».